Знаєте, що спільного між Росією та вашим сусідом, який паркується на двох місцях? Обидва впевнені, що все навколо їхнє по праву, тільки сусід хоча б не переписує історію паркування. Сьогодні ми поговоримо про найбільшу історичну крадіжку в Європі. Ні, не про золото скіфів, хоча і про це теж. Ми поговоримо про те, як назву країни вкрали так майстерно, що навіть Columbia Pictures не представляє. Спойлер. Якби авторське право існувало в середньовіччі, судові позови досі б розглядалися. Отже, сідайте зручніше, бо зараз ми розповімо, як Московія стала Росією, хто придумав термін «Малоросія» і чому Україна – це точно не окраїна. Отже, приготуйтеся, сюрпризів буде більше, ніж бойових комарів у російській пропаганді. Масштаб вас вразить. Давайте почнемо з очевидного питання. Що таке Русь? Русь – це держава, яка існувала з 9 по 13 століття з центром у Києві. Запам'ятайте це слово «Київ». Не Москва, не Санкт-Петербург і точно не якийсь Урюпінськ. Але ось незадача. Москва в цей час була, як би це сказати, неіснуючою. Перша згадка про Москву – 1147 рік. Для порівняння. Київ заснований у 5-6 столітті. Тобто, коли Київ вже був культурним центром Європи, з бібліотеками та соборами, на місці Москви білки збирали жолуді. Але це, звісно, не завадило пізніше оголосити: Москва, Третій Рим. Чому не 4-й? Чому не 5-й? Ну, амбіції ж треба мати розумні, так? Отже, Русь – це Київ. Запам'ятали? Добре, бо далі починається цирк. Після монгольської навали у 13 столітті, коли Русь розтрощили, на північному сході почало формуватися Московське князівство. І ось тут увага. Воно називалося Московія. Не Росія. Московія. У всій Європі на картах, у документах, у листах писали Московія, Москови, Мускови. Іван Грозний – цар Московії. Пьотр І – спочатку теж цар Московії. Але проблема з назвою Московія полягала в тому, що вона була, надто чесною. Вона говорила «ми» – князівство навколо Москви, яке якось вижило під монголами і тепер намагається щось із себе представляти. А хто захоче бути Московією, коли можна бути спадкоємцем Великої Русі? Тільки одна проблема – Русь – це Київ. Бо незважаючи на те, що Київ було спалено Батиєм, життя в Києві не припинялося. А Київ до Московії ніякого відношення не мав. Тобто, взагалі ніякого. Але коли це когось зупиняло. А тепер увага! Історія про те, як стати спадкоємцем Великої імперії через одруження. Так, друзі, це працює не тільки в серіалах про королівські династії. 1472 рік. Іван III, великий князь Московський, одружується на Софії Палеолог, племінниці останнього візантійського імператора. І от тут, у московського князя, в голові клацнуло: «Стоп! Я ж тепер родич візантійського імператора, а Візантія – це ж Другий Рим». Отже, барабанна, тріп. Москва – це Третій Рим. Суди б вас засміяли. Москва – Третій Рим. Але в 15 столітті суду не було, тому можна було говорити що завгодно. І от монах Філофей у 1523 році пише знамениту фразу: «Два Рими впали, третій стоїть, а четвертому не бути». Чому не бути четвертому? А тому, що третій вже зайнятий. Москва! Неважливо, що Рим був центром найбільшої імперії світу, а Москва – князівством у болотах. Неважливо, що Візантія була спадкоємницею грецької культури, а в Москві в цей час люди тільки-тільки почали читати. Амбіції. І ось так, через одне одруження і трохи фантазії, Московія оголосила себе спадкоємицею Римської імперії. За такою логікою, будь-хто може одружитися на родичці знаменитості і оголосити себе спадкоємцем її слави. Дві Клеопатри правили. А третя працює в обліку, а четвертій не бути. Третій Рим на Московії не прижився. Ніхто так і не визнав Московію як спадкоємицю Риму. Для Західного світу – Англії, Франції, Нідерландів – його держава була Московією, Мускові, а він – Великим князем Московським.
Петро І активно боровся проти цього. Він вимагав від іноземних послів називати його державу Росією. Спеціальним указом Петро І наказав іноземним канцеляріям перестати використовувати назву «Московія». Тих, хто відмовлявся, могли навіть не прийняти при дворі. Вкрай бракувало величної історії. У повному титулі до 1721 року часто вказувалося «Цар і самодержець Великої і Малої і Білої Русі». У 1721 році Петро І вирішив підписуватися «Ми», Петро І, імператор і самодержець всеросійський. Московія більше не існує. Тепер ми – Росія. Ми – спадкоємці Русі. Не питайте як, просто повірте. І от так, одним царським указом Московія стала Росією. Проте і до Петра були спроби привласнити цю назву. Цим часто грішили московські правителі. Наприклад, Юрій Данилович та Іван Калита називали себе великими князями всієї Русі. Але хто придумав саме цю назву? Росія. Тут на сцену виходить Феофан Прокопович, український церковний діяч, який за іронією долі допоміг Московії вкрасти ім'я Русі. Феофан Прокопович був таким собі інтелектуалом XVIII століття. Феофан Прокопович народився в Києві, навчався в Києво-Могилянській академії, найкрутішому освітньому закладі Східної Європи. Розумний, освічений, талановитий. Його зірковий час настав у 1709 році, коли після Полтавської битви він забабахав Петру І такий палкий комплімент у Софійському соборі, що в царя від задоволення навіть вуса закрутилися сильніше. Петро, який до цього чув від московських бороданів лише бурчання про те, що голити щоки – це гріх, раптом зрозумів – ось він, мій особистий SMM-менеджер рівня Бо Б. Московії бракувало не тільки величі, але й освічених людей. Прокопович мав освіту римського колегіуму та інтелект об'ємом у кілька терабайтів, що дозволяло йому тролити консерваторів цитатами з Декарта, поки ті намагалися згадати, як пишеться слово «філософія». І він шукав, кому б продати свої знання та навички. Кандидатом на працедавця він обрав Петра І. Їхній дует нагадував класичний поліцейський серіал. Петро ламав старі порядки через коліно, а Феофан підбігав з латиною та філософськими трактатами, щоб юридично довести, що це було не насильство, а освічений абсолютизм. Коли Феофан переїхав до Петербурга, він першим ділом хакнув церкву, замінивши патріарха на синод, фактично перетворивши священників на держслужбовців із дуже специфічним дрес-кодом. Він написав «Правду волі монаршої», де так заплутав усіх теорією суспільного договору, що люди погодилися. Якщо цар хоче призначити спадкоємцем навіть свого улюбленого коня, то це виключно заради загального блага. Саме завдяки маркетинговому генію Феофана Московське царство пройшло ребрендинг і стало Російською імперією, бо слово «царство» звучало надто олдово, а імперія – це вже преміум-сегмент. Найбільший іронічний жарт долі полягає в тому, що цей випускник Могилянки створив ідеологічного монстра, який потім витратив століття, намагаючись довести, що ніякої України та її освіти ніколи не існувало. Дякуємо, Феофане. Дякуємо за послугу. Саме Прокопович розробляв ідеологію Росії як спадкоємниці Русі. Саме він писав трактати, де пояснював, чому Московія має право називатися Росією. Логіка була проста. Ми православні, Русь була православною, отже, ми Русь. Поки російська пропаганда намагається виписати в Україні свідоцтво про народження, то в кабінеті Леніна, то в штабах Австро-Угорської імперії, історичні факти вказують на зовсім інший напрямок. Насправді, сучасну ідеологічну концепцію Російської імперії створив випускник та ректор Києво-Могилянської академії Феофан Прокопович. Може нам теж сказати, що Росію придумали. Росія – це київсько-могилянський проект XVIII століття. Звучить непогано, чесно. Але іронія ще глибша. Прокопович створив ідеологію держави, яка пізніше намагалася знищити його рідну культуру. Це як винайти зброю, а потім дивитися, як нею стріляють у твій дім. Але
Але як з'явилася назва «Росія»? У 14 столітті Русь нагадувала розбиту тарілку, шматочки якої намагалися розтягнути по кишенях литовські князі та польські королі, поки Москва на північному сході тихо будувала свій ЖК з власними правилами. Грецькі патріархи, які керували православною церквою в золотих кабінетах Константинополя, чухали бороди і не розуміли, як підписувати конверти цій купі розрізнених князівств, колись єдиної Русі в офіційних документах. Вони використали термінологію, звичну для античних греків. Мікра Росія – Мала Русь, Мегалі Росія – Велика Русь. Ви думаєте, що велика означає велична? Але ніт. Для давніх греків мала частина країни була як улюблена стара квартира в центрі міста, метрополія, а велика – це як безкінечні новобудови на околицях, де ще навіть метро не провели, тобто колонії. Ви, звісно, помітили, що в слові «Росія» є зайва літера «О». Це все тому, що греки не могли нормально вимовити наше коротке «Русь» і додавали туди свій фірмовий середземноморський акцент. Але потім московські ідеологи зробили геніальний хід. Вони перевернули сенс. «Мала» стала означати «маленька», «другорядна», а «велика» – «головна», «велична». І всі чомусь погоджуються. От так термін «малорос» із позначення корінного, справжнього руса перетворився на образливе слово для другосортного українця. От що завжди московити вміли, так це перекручувати історію. Врешті-решт, термін «малоросія» став настільки токсичним, що українці вирішили, знаєте що? Забирайте свої грецькі назви назад, ми будемо просто Україною. А тепер головне питання – звідки назва Україна? Російська пропаганда обожнює казати «Україна – це окраїна». Ні. По-перше, давайте про мову. Слово «Україна» вперше з'являється у літописах 12 століття. І воно означало «земля», «країна», «регіон». Походить від праслов'янського «край», що означало «земля», «територія». Префікс «у» означав «у межах», «всередині». Отже, Україна – це земля, країна, наш край. Порівняйте країну на Балканах. Але московські пропагандисти кажуть «ні-ні, це окраїна Росії». Перша згадка слова «Україна» з'являється в київському літописі у 1187 році у зв'язку зі смертю переяславського князя Володимира Глібовича. Літописець пише: «І плакали за ним усі переяславці, за ним же Україна багато отужила». Тут вмикається логіка. Переяслав, нині Київщина – це самий центр тодішньої Русі. Як він міг бути окраїною? Окраїною чого? Диких лісів на півночі, де ще навіть жаби не навчилися квакати по-московськи. Називати серце держави окраїною – це як назвати Майдан Незалежності далеким хутором Києва. Плутанини додавала також кирилиця. У давній кирилиці літеру відрізнялися від сучасної «у». Замість неї використовували диграф – дві літери разом. «Оу» – це виглядало або як дві літери поруч, або як вертикальна конструкція, де маленька «у» сидить на голові у великої «о». Коли ви бачите в літописі слово «Україна», недосвідчене око або око пропагандиста бачить там першу літеру «о». Логіка маніпулятора. Дивіться, написано «Окраїна». Значить, це окраїна. Реальність – це просто особливість письма. Читалося це виключно як «у». Ми ж не читаємо англійське слово «school» як «щоул». Російські імперські філологи в 19 столітті почали активно підчищати тексти. Вони брали слово «Україна» і казали: «Ну, літеру «о» ми замінимо на просто «о», бо нам так зручніше доводити територіальну меншовартість цих земель». Але навіщо московським філологам знати давньоруську мову? Набагато простіше придумати свою етимологію. З часом, під час реформ письма, цей диграф розпався. «О» пішла своєю дорогою, а «у» стала такою, як ми її знаємо. Але фантомні болі у пропагандистів залишилися. Вони досі тикають пальцем у скани давніх рукописів і кричать: «Дивіться, там кружечок на початку слова – це окраїна». Хоча будь-який першокурсник філфаку знає, що той кружечок – це лише половинка літери «о». Знаєте, є старе прислів'я: якщо повторювати брехню достатньо довго, люди повірять. Московія повторювала цю брехню 300 років. І деякі повірили. Але історія вперта штука. Документи не зникають.
карти не переписати. І як казав українофоб Булгаков, рукописи не горять. Коли європейські картографи, французи-голландці у 17 столітті малювали мапи, вони писали Ukraine у pays de Козак. «Україна – країна козаків». Отже, що ми маємо в сухому залишку? Московія вкрала назву «Росія» у греків, історію у Києва, а ідеологію Звучить у непогано, випускника чесно. Могилянки, якого потім сама ж і заборонила. Яскравим прикладом є безцінне скіфське золото з українських курганів, яке десятиліттями вивозилося до Ермітажу, і цю ж практику культурного мародерства Росія продовжує під час сучасної війни. Московія, яка 300 років переконує світ, що вона – це Рим, Русь і Візантія одночасно, хоча починалася з хатини посеред болота, де головним культурним артефактом був податковий звіт для хана. Якщо хтось знову скаже вам, що Україну придумав Ленін чи австрійський генштаб, просто посміхніться. Адже ми тепер знаємо, це ми придумали їхню Російську імперію. Прокопович просто забув залишити внизу дрібним шрифтом. Всі права належать Києву. Копіювання карається історією.